На сайті Держдуми Астрахані вночі з'явилося оголошення про відокремлення області від Росії. У повідомленні, яке швидко прибрали із сайту, закликали до створення Нижньоволоської народної республіки. Звернення надзвичайного комітету нібито підписали губернатор області Олександр Жилкін та польовий командир Ігор Стрілков-Гіркін. На тих, хто розмістив заяву на сайті, Росія чекає серйозне покарання. За заклики до сепаратизму в інтернеті світить до 5 років позбавлення волі. Заклики до федералізації в Росії лунають не вперше. В липні активісти вимагали створення Сибірської народної республіки.